нарешті він повернувся. Арнольд Густавич, не ви. Я повернувся. Я. Сьогодні у нашому дайджесті ми розглянемо наступне. Юрособа вирішила стати єдинником. Як та коли подати заяву? Змінилася адреса, прізвище або вид діяльності? Як та коли вносити зміни до реєстру єдинників? Зустрічайте! ДПСУ та ДМСУ. Якщо юрособа вирішила стати єдинником, як та коли подавати заяву? ДФС у місті Києві нагадує, що новостворені юридичні особи, які планують обрати спрощену систему оподаткування, подають заяву протягом 10 днів з дня державної реєстрації. Юрособи, які є платниками інших податків та зборів, у разі переходу на спрощену систему оподаткування, подають заяву не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Якщо юрособа бажає змінити ставку єдиного податку з 5 на 3%, то заява подається не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватись нова ставка. Зміна ставки єдиного податку з 3 на 5% або відмова від застосування спрощеної системи передбачає подання заяви не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу, в якому здійснено анулювання реєстрації платником податку на додану вартість. Заява подається до Центру обслуговування платників податкової інспекції за місцем реєстрації або поштою з відміткою про вручення. ДФС у Чернівецькій області дала роз'яснення щодо того, як внести зміни до реєстру єдинників при зміні відомостей платника. А саме, у разі зміни прізвища, імені, по батькові, фізичної особи підприємця або серії та номера паспорта для тих, які через свої релігійні переконання відмовились від ІНН, заява подається протягом місяця з дня виникнення таких змін. У разі, якщо відбулись зміни в податковій адресі суб'єкта господарювання, місці провадження господарської діяльності або у виді господарської діяльності, заява подається єдинником першої і другої групи не пізніше 20-го числа місяця, наступного за місяцем, у якому відбулись такі зміни. А платниками єдиного податку третьої групи заява подається разом із декларацією за звітний період, в якому відбулись такі зміни. Ви ж пам'ятаєте, ми з вами говорили в одному з минулих випусків про реорганізацію ДФС? Так от, у нас знову дві окремі служби. 20 березня постанову Кабінету міністрів України номер 227 було опубліковано в урядовому кур'єрі номер 54. Вона майже вся набрала чинності, крім підпункту 27 пункту 4 «Положення про Державну податкову службу України». В частині ліцензування діяльності з виробництва, оптової, роздрібної торгівлі та зберігання пального, що набере чинності з 1 липня 2019 року. До речі, 29 березня – останній день сплати податків. У веб-сервісі СОТИ є унікальна можливість оплачувати деякі з них онлайн. Я розповідала у минулому випуску. Оплачуєте онлайн, отримуєте квитанцію відразу у веб-сервіс, підписану електронним підписом. Тож не зволікайте та починайте користуватися зручною функцією, що значно заощадить ваш час. Більше цікавих та корисних новин зібрали для вас у блозі «Бухгалтера». Отут-во. Але не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, натискати на дзвіночок і писати в коменти все, що цікавить, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі!